Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieku. Amen. Chrystus Pan z martwych wstał. Prawdziwy apostoł. Христос воскрес, слава Ісусу Христу, дорогенькі любі в Христі, наша родина, друзі, знайомі. Сьогодні в особливий спосіб хочу привітати мою матусю з днем народження. Сьогодні є 12 квітня, і ми разом з мамою служимо на парафіях, їздимо, відправляємо служби Божі, відвідуємо хворих з пресвятими дарами, з Ісусом Христом Євхаристійним. І в такий особливий спосіб хочу привітати мамусю з днем народження. Кохана мамусю, я тобі насамперед дякую за дар життя, за те, що ти мені передала Бога, навчила його любити, шанувати, виховала мене по-божому. Дякую тобі за твоє кохаюче серце, твої старання, недоспані ночі, твою доброту, любов. І бажаю тобі, щоб ти була завжди в Божій благодаті, в опіці Матінки Божої, щоб тішилась, раділа, мала добрих людей біля себе, щоб була здоровенька, щаслива і жила на довгі роки, тішила мене і всю нашу родину, знайомих і всіх, хто тебе знає. Хай Бог тобі щедро благословить, я тебе дуже люблю, цьому і кохаю. Синко, я тобі дякую за те, що ти мене поздравляєш, дякую тобі, що ти мені... Що я молилася, і матінька Божа мене вислухала, що я молилася, щоб ти виріс і був, пішов паном Ісусом стежачком, щоб ти служив для Бога, щоб ти був добрий капланом, щоб ти служив для Бога, для людей, що ти мене вислухав, що ти мене пішов священником, що я тішуся, і бабця тішиться. Хай тобі Боже допомагає, що люди добрі ти зустрічаєш по дорозі, що люди тебе люблять, кохають. Бажає тебе, дзвонять до тебе, тобі благословляє тебе, що ти хороший ксьонц у мене, а мені дуже добре слухати, що моя дитина служить Богові. І люди його бажають, кохають. Дякую тобі, Отче коханий, за твоє серце, що ти Богу служиш і для Пана Ісуса, і для Бога. Я дуже вдячна, що тебе люди вже кохають, я тебе кохаю і цьомаю. І обіймаю, я тебе любила, люблю і кохаю. Я тішуся, що ти пішов Богу служити, і ти в мене дуже великий і гарний ксьонц, що ти служиш Богу. І люди тебе люблять. Я тебе з тобою рада і тобі люблю, і тобі пишаюся, сину коханий. Так записуємо все. Дякую сердечні. Дякую всім, хто сьогодні і вчора, і завтра ще. Ну, хто буде вітати взагалі мою матусю і вже привітав. Дякую вам щиро сердечно. Нехай Господь Бог своїй доброті, любові вас щедро благословить. І ми вас благословляємо найсвятішим сакраментом. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Амінь. На все добре. Гарно святкуйте. Теж любіться. Шануйтеся, кохайтесь і... Давайте нам знати про свої дні народження, щоб ми вас вітали і молилися за вас. Бог святий заплатить за те, що вітають мене, пам'ятають за мене і поздравляють мене. Всі парафіянки, де мій ксьонц не служив, де не був, де Бог служив і для людей, то всі люди його шанують, і всі парафіянки мене пам'ятають і знають і поздравляють. Хай їм Бог дає здоров'я, радості, а від Матінки Божої благословення. Все найкраще, до гарної зустрічі. Слава Ісусу Христу! Слава Небіті! Христос воскрес! Істинно воскрес! Панем Богом!